Підприємниця Людмила Приходько із села Лютенька розповідає, разом із чоловіком Олександром подали бізнес-план до Фонду підтримки підприємництва Петрівсько-Роменської сільської ради. Їхньою розробкою там зацікавилися і виділили кошти. Вирощуємо овочі, які починаючи з редиса раннього і закінчуємо пізньої капусти, тобто весь спектр. Нам це вдалося не без підтримки сільської ради, а також фонду підтримки підприємництва. Окрім овочівництва, сім'я підприємців планує займатися й тваринництвом. Закупили породистих кіз, хотіли б займатися козівництвом, теж з підтримки держави. Це породи Зиганинська і Нубійська. Хотілося б отримати підтримку і розвиватися надалі, щоб діти не їздили за кордон, а працювали в нас на Україні. Для цього гадяцькі підприємці вже зробили перший крок, організувавши нові робочі місця. За цей рік на нашому підприємстві створено 2 робочих місця. Тобто люди, які працюють у торгівлі, реалізовують нашу продукцію через магазини. До речі, Фонд підтримки підприємництва підписав меморандум із територіальними громадами району, плануючи сумісно допомагати сільським бізнесменам. Передбачається співфінансування підприємців 50/50. Загальна сума бізнес-плану була 200 тисяч гривень. 100 тисяч – це Лютенська сільська рада і 100 тисяч – Фонд підтримки підприємництва. За цей рік, 2021 рік, бізнес-план повністю фактично реалізований. Лютенський сільський голова стверджує, подібна співпраця є взаємовигідною. Думаю, що ми будемо продовжувати цю співпрацю і подальшому, і будемо надавати ці відповідні кошти, які потребують підприємці. Ми запрошуємо всіх підприємців, які здійснюють свою діяльність на території об'єднаної громади Лютенської, для того, щоб підтримати їх в розвитку їхнього бізнесу. Анатолій Васевич, телеканал «Центральний».